На боязі Сполучених Штатів у порту Південний службовий пес знайшов патрони в автомобілі Міцубісі. Виявилося, що ця автівка – лот з аукціону, який йшов до свого нового власника з подарунком. У тайнику виявили 54 патрони калібру 9 мм. Вилучені боєприпаси відразу передали митній службі. Наразі правоохоронці встановлюють, кому належав автомобіль в Америці та хто придбав Міцубісі в Україні. Відзначу, що від початку року одеські прикордонники виявили в автівках, що переміщувалися з-за кордону, понад 20 одиниць зброї та понад 2 тисячі боєприпасів.